Концерт влаштували біля сцени, на якій облаштований різдвяний вертеп. В програмі артистів номери присвячені Новому року, Різдву та Святу Василя. Будуть і танці, будуть співи, будуть академічні колядки, будуть українські колядки, ну, мають бути традиційні колядки, будуть засівання, будуть розваги, ігри для дітей. Така буде програма розважальна, ігрова. В концерті взяли участь понад 30 студентів, над програмою працювали тиждень, розповідає студентка Миколаївського коледжу культури і мистецтв Катерина Онищенко. Найцікавіше буде те, що ми навчаємо нове покоління українських традицій та також розказуємо їм про українські свята. Ну, наприклад, що колядники, якщо приходять, то потрібно їм давати цукерки або щось інше, сало, наприклад, тому що у вас буде гарний урожай, порядок вдома, гості і все інше. Концертну програму анонсували в соціальних мережах. Я в інтернеті побачила програму, тому сьогодні і приїхала. Зібрала дітей, знайомих, друзів, всім повідомила, і ось ми тут. Сподобалось, що діти беруть участь у всіх конкурсах. Сподобався концерт. Дуже красиво танцювали. Взагалі українське все дуже красиве. Концертно-розважальна програма тривала близько години. Я була на всіх конкурсах і мені дуже сподобалося. Щоб ми перенесли ковшик чи що там таке через пробігти через з ковшиком туди-сюди. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.